Христос народився. Слава Богу. На початку нашого служіння я прочитаю Євангелія від Луки, 2 розділ із 13 вірша. І ось раптом з'явилася з ангелом сила великого небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангел відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь». І прийшли поспішаючи і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм сповіщено. І всі, хто чув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Дуже знайоме місце Слова Божого, яке зачитується в ці дні дуже часто. І ми всі добре знаємо про цю подію, коли ангели сповістили для пастухів, які вартували свою отару на полі, ангели сповістили про те, що народився Спаситель для них. І написано, що з'явився Господній ангел до них і каже: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». В ту ніч, в яку народився Ісус Христос, ангел з'явився для пастухів, які пасли отари, які гляділи них, які не спали в ту ніч. І написано, що ангел з'явився і сповістив їм цю радість велику. І написано, коли він говорив, то з'явилася сила велика небесного війська. Ангели появилися і почали славити і хвалити Господа, і співали: «Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля». І написано, що пастухи, поспішаючи, побігли, пішли побачити про те, що їм було сповіщено. І коли вони прийшли, вони дійсно знайшли так, як їм сказав ангел. І написано, що і всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Ніколи раніше такого не траплялося в їхньому житті, ніколи в цих краях і навіть по всій землі ніколи раніше такого не траплялося. І написано, всі, хто почув, вони дивувалися те, що їм говорили пастухи. Я думаю, що там вже не тільки були Марія і Йосип, тому що написано, що всі, хто почув. Я думаю, що там були і хазяї того дому, того хліва, де народився Ісус. І важливо, я хотів би звернути увагу на 20-й віршик. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили так, як їм було сказано. Вони дійсно, вони повірили тому, що їм сповістив ангел, і вони, поспішаючи, пішли і побачити те, що для них було сповіщено. На той час ангел сповістив для пастухів саме в ту ніч, коли родився Ісус Христос. Але до того багато років про прихід Ісуса Христа сповіщали пророки, і ми це читаємо в Старому Заповіті, але люди тоді повністю вони не могли зрозуміти, що це таке має бути. І навіть коли народився Ісус, то не всі зрозуміли, що це таке трапилось. І навіть в наш час, коли ми живемо в цьому світі, дуже багато людей не хочуть повірити до кінця в те, що народився Ісус Христос, що Він прийшов на цю землю, Він постраждав за нас, Він нас відкупив. Я хотів би ще раз зачитати слова, які були сьогодні зачитані. Це книга пророка Ісаї, 9 розділ і 5 вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Пророк Ісаї, він говорив, каже, що дитя народилося нам. І він тут перечислює, які йому дадуть імена. Але я хотів би, щоб ми кожен для себе задали таке питання: а хто для мене є Ісус Христос? Чи Він є для нас порадником, чи Він є для нас Богом сильним, чи
ну хто для мене є Ісус Христос? Тому що, можливо, в цьому світі дуже багато людей Ісуса Христа зараз в ці святкові дні вважають, що Він тільки народився, Він є маленьким. Але це і не так, тому що наш Ісус Христос, Він є всесильним Богом. Він є Творець Всесвіту і Він є всемогутній. І як важливо, щоб для мене, щоб ми дійсно зрозуміли те, що для кожного з нас Ісус Христос є Спасителем. Тому що Він прийшов на цю землю не просто як людина, але Він прийшов для того, щоб відкупити кожного з нас, для того, щоб нам дати життя. І важливо нам, дуже важливо віддати те, що належить для Нього. Те, що належить для Нього, як для Спасителя. Якщо Він для мене є Спаситель, чи я віддаю все, що для Його належить? Тому що Він один достойний слави, і ми маємо віддавати цю славу для Нього. Пастухи, вони пішли, вони раділи, і вони прославляли і хвалили Бога і про те, що вони чули і бачили. І дуже добре, коли наше серце є відкрите для того, щоб прославити нашого Господа від щирого серця. Ворогові не подобається, коли людина від щирого серця, коли людина відкриває серце для Бога і коли вона Його славить. Він хоче заглушити ту хвалу в людських серцях. І дуже часто йому вдається це зробити. Але як важливо, щоб навіть в ці святкові дні, щоб ми повністю відкривали наші серця, щоб ми повністю від щирого серця ми прославляли нашого Господа, тому що Він один достойний слави, тому що Він дійсно достойний слави, тому що Він прийшов на цю землю і Він нас відкупив. Ми не достойні, це не наші заслуги, але це Його велика милість. І навіть люди, на той час, коли народився Ісус, такі люди, як про них описується, це були мудреці, які прийшли із Далекого Сходу. Вони прийшли, то були чужі люди, але вони повірили в те, вони побачили, що появилася зірка, і вони повірили в те, що це народився цар царів. Тому що вони кажуть, що ми бачили його зору. І вони прийшли, і вони принесли подарунки, вони поклонилися для цього цара царів. Я думаю, якби в наш час ми почули, що десь там народився, в хліві, десь в нищій такої обстановці, якась дитина, і казали, що це є цар царів, то дуже мало хто повірив би в це. Але мудреці із Далекого Сходу, вони прийшли, вони повірили, що це є дійсно непроста людина, яка народилася. І, як я казав, ворог, він хоче заглушити хвалу в людських серцях. І ворог, він старається погасити ту віру, живу віру в нашого Господа. Тому що йому не подобається, коли людина віддає все своє життя для свого Спасителя, для свого Господа. Навіть коли народився Ісус Христос, то ворог, він хотів його знищити через Ірода. Він шукав його, щоб вбити ще, коли він був маленьким, ще коли він не виріс. Але Ірод почув, що це народився якийсь новий цар, і він хотів його вбити. І тоді йому це не вдалося, а тепер він старається заглушити в людських серцях віру цього живого Бога, коли йому не вдалося зробити, навіть коли Ісус Христос був розп'ятий. І як я говорив, що йому на даний цей час йому багато вдається це зробити. І як нам важливо віддати своє життя для нашого Господа, відкрити своє серце, щоб Він народився в наших серцях, щоб Він жив в наших серцях, щоб Він займав не перше і не друге місце, щоб Він займав повністю все місце в нашому серці. І як я говорив, що важливо нам в цей час віддати хвалу для нашого Господа. І ми також в цей день, в цей вечір, ми з нашою молоддю, ми хочемо, як ми можемо віддати хвалу для нашого Господа. І ми просимо вас молитовної підтримки для кожного з нас. Тому що ми хочемо, щоб від щирого серця, щоб це було, щоб ми віддали те, що належить для нашого Господа. І давайте ми зараз прихилимо наші коліна і попросимо Божого благословення на це служіння. Амінь.